Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018. Туніс-Англія. Другий матч в групі G. Звичайно, фаворит Англія, але вони будуть грати в захисній схемі. Детально ми ознайомимось з нею трошки пізніше, а поки що традиційно гімни країн. Пролунали гімни країн, гравців-англійців ви вже впізнали багатьох, а ось з Тунісом треба буде уважно ознайомитись, особливо там є центральний захисник з важкуватим прізвищем, але ми постараємось, звичайно, його прочитати. Туніс на воротах Мат Луті. В захисті Нагес, Беналуане, Бен Юсеф і Малул. Шхірі та Бен Амор в опорній зоні, Бадрі, Хазрі та Сліті під нападаючим і Халіфа на вістрі. Хазрі, звичайно, тут найзірковіший. Дені 3D, тренер Тунісу. Англія, Батленд на воротах, 5 захисників. Волкер, Джонс, Стоунс, Кехіл та Роуз. 2 опорники, Хендерсон і Деле Алі сьогодні виходить в опорній зоні. Стерлінг під нападаючими і 2 форварда, Кейн, капітан команди, та Рашфорд, тренер Дені Джуніор. Туніс хоче зробити сенсацію, але чи вийде, хто його знає. Подивимось, Нагес. Маслусі. Тут головне не помилитись, звичайно. Бен Юсеф. На заміні є ще Бен Юсеф, форвард. Якщо треба, то може вийти. Нагес. Нагес. І Стоунс чітко грає в захисті. 5 захисників. Дуже важко буде Тунісу пройти цей захист. Англія, мабуть, буде грати за принципом краще не пропустити. Якщо не пропустиш, то не програєш. Показують нам, до речі, таблицю. І Стерлінг, перший момент. Ох, Маслусі! Оце так сейв. Звичайно, Стерлінг міг і покраще вдарити, але Маслусі склався і низом зміг відбити. Шхірі. Не перший на м'ячі, Деле Алі. Рашфорд. Знову Стерлінг. Знову Стерлінг. Удар Деле Алі! Англія потужно починає. Звичайно, удар класний у Деле Алі, але краще показали повтор виходу один на один Стерлінга. Там було небезпечніше. Маслусі поки що герой. Герой матчу, тому що потягнути такий удар від Стерлінга – це було непросте завдання. Туніс, до речі, сміливо йде вперед. За це, мабуть, і поплатиться, тому що їм би краще потримати м'яч, якось позбивати темп, а вони пруть в напад і можуть отримати контратаку. Особливо такі швидконогі гравці, як Рашфорд, як Стерлінг, вони легко можуть втекти. І це штрафний. Ні, немає штрафного. Деле Алі без порушення правил відбирає м'яч. Кейн. Харі Кейн. Стерлінг. Рашфорд. Оце пришвидшується Стерлінг. Звичайно, неймовірно швидкий. Але корпус тут вирішив долю епізоду. Нагес. Підкидає м'яч на Шхірі. Туніс, якщо зіграє в нічию, це буде, звичайно, класний результат. У них буде шанси з бельгійцями, тому що бельгійці грають в 3 захисники. Кейн, Стерлінг, знову Кейн, знову Стерлінг.
намагаються розтягнути. Ширше починають атакувати Уолкер. Джонс помиляється, але аут буде для англійців. 29-та хвилина. Було кілька моментів у Англії, але рахунок поки що 0-0. Хендерсон на Уолкера. Стерлінг. Стерлінг найактивніший. Звичайно. Пас. Ще немає офсайду. Стерлінг. Ні, не Стерлінг. Рашфорд, звичайно, 1-0. Дуже активний був Стерлінг. Але забиває Рашфорд. Треба було, звичайно, залишати в офсайді, але не такої кваліфікації захисники Тунісу. І, звичайно ж, пропустили Рашфорда. А цікаво там подивитись. Бо щось там на межі. На межі офсайду було все. І початок матчу нам натякав на те, що гол у ворота збірної Тунісу – це питання часу. Маркус Рашфорд відкриває рахунок. І тепер треба відкриватися. Відкриватися Тунісу, а це може бути дуже погано. Стерлінг поки що не втомився, Рашфорд також. Ще на заміні є Варді, який може вийти і почати на контратаках втікати. Бенамор. Сліті. Нагес. Передача. Бадрі, подача, але Батлен. Ой-ой-ой, ви бачили, хтось головою в стійку прямо. Начебто нормально встав. А так, це було небезпечно, головою в стійку влітати. Краще цього не робити. Рашфорд. І Кейну по ногах. І це може бути, якщо дуже жорсткий суддя, навіть червона. Але ні, жовто, жовто. М'яча там і близько не було. Бена Луане. Дивимося ще раз. Ну так, м'яча взагалі не було. Він ще щось сперечається. Дивний, дивний. Звичайно, нерви у Туніса, тому що програють. Рикошет, і це кутовий. Це шанс для Англії. Два навіть рикошети було. Розпалась трошки стінка. І кутовий для Англії. Подача. Удар! Голасо! Деле Алі! Так, ні, це Уолкер! Уолкер забиває. Ой-ой-ой! Радість Гоміза! Так, це Кайл Уолкер. Забиває на 40-й хвилині. 2-0. Прикривали Кейна і випустили Уолкера. Він вистрибнув. Подивіться, як він вистрибнув. Високо. І забив гол. У голкіпера, звичайно, шансів не було. А, ні, дивіться, зараховують на Бен Юсефа. Автогол. От прикрість яка. Особливо для Уолкера, мабуть. Тому що він забив. Але записали автогол. Це перший автогол, до речі, на чемпіонаті світу нашому. І хто його знає, як Туніс зараз. Чи не розклеїться зовсім. Удар по воротах! 2-1! 2-1, не розклеїться збірна Тунісу. Інтрига повертається. Начебто нічого такого небезпечного. Ну, йде собі футболіст з м'ячем. А він розвертається. Це Халіфа був. Розвертається і лупить в дальній кут. Батленд безсилий в цьому моменті. Сабер Халіфа, 44-та хвилина, 2-1. І нас очікує цікавий другий тайм, якщо зараз Англія одразу не заб'є у відповідь. Рашфорд на Уолкера. Уолкер. Уолкер. Навіс. Стерлінг! Ні! Стерлінг не влучає і таким чином залишає інтригу на другий тайм. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Але Рахім знову втрачає таку нагоду. Нагес. Що, Туніс ще буде сподіватись на
Другий м'яч? Ні, не дав. Не дав арбітер провести атаку. І 2-1 закінчується перший тайм. Англія перемагає. У нас є 15 хвилин, щоб відпочити. Перерва. Розпочинається другий тайм. Як ви бачили за статистикою, більше ударів у Англії. Один удар всього у Туніса, але більше вони контролюють м'яч. Не дають вони все-таки володіти повною перевагою ще й в володінні м'ячем. Тоді моментів було б в рази більше у англійців. Але це не дуже допомагає, тому що все-таки програють. Але програють в один м'яч, уже в два, тому що Стерлінг забиває. Дивний футболіст Рахім Стерлінг, тому що він не забив двічі з меж штрафного майданчика. Але здалеку, будь ласка, 3-1. І та інтрига, на яку ми сподівалися в другому таймі, трошки відходить на задній план, тому що ну, 3-1. 3-1, Англія сильніша, без питань. Тут нічого не зробиш. Туніс намагається, але Англія просто сильніша. Ну, Рахім Стерлінг, звичайно, дивакуватий. Забий в першому моменті, коли один на один виходив. Забий в кінці першого тайму. І вже б ніякої взагалі інтриги не було. А Стерлінг вирішив здалеку забити. Ну, подивимось, що зробить Туніс. Удар Хазрі, але не точно. Це вже трошки схоже на удар віччю, хоча 52-га хвилина тільки, але пройшов, побачив ворота і одразу б'є. Удар непоганий, але не влучив. Просто не влучив. Джонс. Іде на Хендерсона. Зараз, мабуть, кожна атака англійців буде закінчуватись небезпечним моментом, тому що Туніс думає зовсім зараз не про захист. Туніс думає, як же швидше відібрати м'яч і відкриває зони. Роуз, Рашфорд, м'яч закручується на кутовий. Нагадаю, що Англія вже забивала з кутового. І так, Рахім Стерлінг, 3 удари, 1 гол, 33% реалізація. З кутового вже забивали англійці, тому це дуже небезпечно. Ні, відбиваються гравці Туніса, Хазрі, Бадрі. Ну це не пас, це не пас. Таке враження, що у нього сил немає вже. Ледь дає, Рашфорд. Міг проходити Стерлінг, удар! О, Стерлінг, оце типовий Стерлінг. Не реалізовує по 100 моментів, але якусь там шару таки заб'є. Що йому заважало? Фабіан Делф виходить замість Денні Роуза. Перелаштувався Фабіан Делф Мансіті на лівого захисника, хоча завжди грав в центрі поля. Хоча в Мансіті на лівого захисника перелаштувався і Зінченко при Гвардіолі, тому це не дивно. Волкер. Ну треба, звичайно, щоб мати хоча б якусь інтригу в цьому матчі, треба, щоб до 75-ї хвилини якось Туніс заштовхав, мабуть. Бо вони ж навіть до воріт сильно не підходять. Якось я не знаю навіть. Хазрі, от зараз є шанс. Хазрі! Ні, Стоунс! Як відібрав? П'ятою чи що? Деле Алі. Як я і казав, кожна атака Англії зараз дуже небезпечна. Але ось, помиляються. Хазрі. Каліфа. Віддає. І це Хазрі! Це шанс! Куди ж ти лупиш? Куди ти лупиш? Це шанс був на інтригу в матчі. Джеймі Варді. О, ну це, мабуть, кінець. Джеймі Варді замість Рашфорда. Зараз на відрив, на контратаках. Джеймі спокійно буде розбиратися з гравцями збірної Тунісу. А оце був шанс. Хазрі, Хазрі. Заразився від Стерлінга.
Знову Хазрі. Халіфа, сліті. Сліті, сам іде. Джонс не помічає сліті. Хендерсон. Передача, Кейн. А ось і Варді. А ось і Варді. Але Стерлінг не віддає на нього пас. Сліті навіть не програв швидкості. І ще й в корпусі не програв. Хазрі. Кейхіл не помічає гравців Туніса, як і Філ Джонс. Дуже легко відбирають м'ячі у збірної Туніса. Хазрі. Ну є провали у Англії. Тобто матч Бельгія-Англія буде дуже цікавий. Бо одні грають в 3 захисників, у них є провали, інші грають в 5 захисників, у них є провали. Може бути гольовий матч. Подивіться, які провали. У Англії. Начебто повинні вже в захисті спокійно стояти, але ні. Кехіл. Ну не вистачає техніки. Не вистачає техніки у Тунісу, щоб скористатись цими провалами, але отак от Маслусі, один з найкращих в цьому матчі, хоч і пропустив тричі, але врятував також не один раз. Ну, у Туніса є шанс, мабуть, на третє місце. З Панамою вони поборяться, але треба, звичайно, реалізовувати моменти, такі, як були у Хазрі. Подача, і Делф чітко. І все, Англія на класі. Легко переграє Туніс, без питань. Звичайно, є питання до захисту, але це вже робота тренера збірної Англії. Чому були такі провали? Це вже його робота. Ми бачимо, що Англія без проблем, без таких аж сильних, великих проблем обігрує Туніс заслужено. Рахім Стерлінг, йому треба підкоректувати реалізацію, тому що він забив тільки здалеку, а з вбивчих позицій не влучав. Зараз ми подивимось моменти. Англійці співають на трибунах. І дивимось. Перший удар. Це Деле Алі, але нам не показують. Перед цим був вихід Стерлінга один на один. А ось і гол. Ні, якраз десь на лінії був Рашфорд. І він розібрався спокійно. Спокійно розібрався з капітаном команди збірної Тунісу. Потім був не дуже приємний епізод. Удар по ногах Харрі Кейна. Жовта картка захиснику Туніса. І ось Кайл Волкер. Забив, але зарахували не на нього, а на Бен Юсефа. Як автогол. Дав надію Халіфа вболівальникам Туніса, але ця надія дуже швидко закінчилось, тому що був момент у Стерлінга ще в кінці першого тайму, а потім був оцей удар на початку другого. Це був уже остаточний рахунок, 3-1. Хазрі намагався щось зробити, це одразу після розіграшу він побіг і вдарив здалеку, але найнебезпечніший момент у Туніса був ось. І я думаю, що багато хто з вболівальників Туніса схопились за голову після такого незабитого моменту Хазрі. Ну, тут повна перевага, крім володіння м'ячем, але що дає володіння м'ячем, особливо, коли там 4%. Англія чітко переграє Туніс і виходить на другу позицію, тому що Бельгія розірвала Панаму. Дивимось, хто гравець матчу, мабуть, Рахім Стерлінг, я так розумію. Так, Рахім Стерлінг, і ми вже добираємось до 8-ї групи, групи H. Перший тур скоро закінчиться. Подивимось, які будуть всі результати першого туру, але це, звичайно, після матчів групи H. Стерлінга вітаємо з нагородою, вітаємо Англію з перемогою. На цьому будемо закінчувати. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал і будемо далі слідкувати за чемпіонатом світу 2018. З вами був Дені 3D. На все добре!